Говоримо із Романом Семенухою, заступником голови Харківської обласної військової адміністрації. Пане Романе, слава Україні! Героям слава, дай Бог здоров'я! Пане Романе, слідкували ми за тими новинами, які ширилися в соцмережах, чули вибухи, які відбувалися сьогодні вночі в Харкові. Тож, хочу запитати, чи є постраждалі і в якому вони стані, якщо є? Справді, вночі знову були обстріли Харкова. Ми традиційно, знаєте, вже як за графіком маємо виліти з Білгородської області. Маємо прильоти і ракетними ударами, і іншими видами озброєнь. На жаль, є влучання в Шевченківський район, є у нас влучання в Салтівський район, є постраждалі. За моєю інформацією, загиблих немає, тому хочу подякувати ДСНС за черговий подвиг, який вони робили сьогодні вночі. І в цілому ситуація зберігається без змін, стабільно. Непростою, скажімо так. Так, ворог по Харківщині переважно, ну, наскільки ми розуміємо, переважно гатить із Білгорода. От невелике уточнення, скільки прильотів сьогодні було по місту і загалом по області, якщо у вас є така інформація? У мене немає такої інформації, я не всю інформацію можу говорити. Скажу так, що сьогодні за останню добу у нас були інтенсивні обстріли Чугуївського району, зокрема міста Чугуїв. У нас перманентно просто не припиняється, напевно, вже понад там 100 днів війни обстріли Ізюмського району. Є так само обстріли самого міста Харкова і Харківського району. Ситуація є, повторюся, складною. Але вона не є там гірше, ніж там останні дні. На жаль, от така ситуація, до якої ми вже, знаєте, призвичаємося, яка є протягом там декількох останніх днів. Військові кажуть, що найбільше, звісно, страждає Харків від обстрілів реактивною та ствольною артилерією, тому що нині, на жаль, позиції російських військових, вони є настільки приближеними до міста, що дозволяють вести такі артобстріли. Те, що ви знаєте, от наскільки ситуація загрозлива саме від артобстрілів і наскільки евакуюються люди, місцеві жителі саме в тих районах, куди на 100% добиває артилерія росіян? Дивіться, я не воєнний і не хочу тут давати експертних оцінок. Будь-хто може зайти в Вікіпедію, подивитися вид озброєння, який є на озброєнні у Російської Федерації, і зрозуміти, що навіть якби ми завтра вибили б росіян за державний кордон, то росіяни СЗВ, зокрема, можуть наносити враження по окремим районам Харкова. Це, на жаль, сьогодні реальність, з якою ми, напевно, маємо навчитися жити і відбивати і такі атаки росіян з одного боку, з іншого боку, порадити чи не порадити. Я за ці 120 днів війни, знаєте, для себе розумію одну річ, що кожна людина має для себе ухвалювати рішення щодо евакуації чи перебування подальшому там в Харкові чи іншому населеному пункті, виходячи з тієї інформації, яка в неї є наявна, і ухвалювати рішення з тих ризиків, які людина собі вважає там достатніми чи надмірними. От ситуація, повторюся, ну вона не погіршується, вона є такою, як є. Харків працює. За моєю інформацією, в Харкові приблизно перебуває, якщо порівнювати там стан там 23 лютого напередодні війни, приблизно по це не про Харківську область, а саме про Харків. Тому кожна людина ухвалює рішення в залежності від тих обставин, які він сам собі оцінює. Пане Романе, нещодавно була інформація про те, що рашисти атакували ядерну підкритичну установку джерело нейтронів у Харкові. Яка наразі там ситуація? Чи є небезпека від цього об'єкту зараз? Я думаю, моя думка, що хай це коментують воєнні, небезпеки я не бачу. І загалом, чи можете... Можливо, це так виглядає. Харків достатньо захищений і... Всі пересування ворога, всі наміри ворога нам відомі. І ніхто Харків не просто не здасть. Ну, вони його ніколи не візьмуть. Я абсолютно це можу говорити з вами. Пане Романе, за останній час чи фіксувалися випадки, коли ворожі ДРГ заходили в глиб міста, і їх наші спецпризначенці, чи спецслужби, чи поліція затримувала і арештовувала? Є випадки в Харківській області, випадки в Харкові мені невідомі. В Харківській області є, як і на будь-якій лінії зіткнення, наші
хлопці ЗСУ ефективно з цим працюють і зашкоджують. І також про ситуацію загалом з гуманітарною ситуацією. Розкажіть, наскільки зараз працює інфраструктура, повноцінно, наскільки вона може працювати в даних умовах, наскільки працюють там мостові переправи, наскільки працює пошта, наскільки працює те все критичне, від чого залежить, бодай, якийсь мінімально комфортний рівень людей? Дивіться, ситуацію в території я би розділив би умовно на три частини. Частина, яка є окупованою, там інформації у нас дуже мало. І об'єктивно скажімо, що там ситуація складна. І з гуманітарною історією, і там з електропостачанням, водопостачанням, мобільним зв'язком. Москалі активно намагаються розгорнути зв'язок мобільних операторів російського походження. Але там, безумовно, ситуація є складна. Це, тобто, перша частина окупованої території. Друга частина – це звільнені українські території, які перебувають під контролем ЗСУ, але там ведуться інтенсивні бойові дії. Фактично без останку, без зупинки відбуваються артилерійські дуелі. І там безумовне перебування на цій території цивільного населення є небезпечним. Обласна військова адміністрація, Сінігубов Олег Васильович, як голова, приділяє цьому дуже багато уваги. І ми робимо все, щоб таких людей вивести в безпечне місце і забезпечити всім необхідним. І, умовно, третя частина території – це територія, яка контролюється Збройними силами України повністю, зокрема Харків, де інфраструктура в цілому працює, там, де є пошкодження, ми достатньо швидко це відновлюємо, що є в наших силах. І працюють всі логістичні ланцюги, у нас в Харкові відкриті аптеки, якісь крамниці, продуктові супермаркети і все, що з цим пов'язано, ну, з цим проблем немає. Лікарні там, ми відновлюємо там роботу ЦНАПів в окремих районів Харкова. Тобто ми абсолютно живемо повноцінним життям. В Харкові вже, напевно, десь місяць працює метро, працюють світлофори, працює громадський транспорт. Тому насправді відновлює роботу бізнес. Наскільки це можливо, ми намагаємося призвичаїтися до нових обставин, нових умов і жити таким от воєнним Харковом, але в якому мають жити люди, отримувати там товари першої необхідності, там ліки, послуги. І найголовніше повернутися хоч в якомусь вигляді до роботи для того, щоб бізнес сплачував податки, наповнював бюджет і люди отримували заробітну плату. Так, пане Романе, почули вас про поточну ситуацію, яка відбувається у Харкові та Харківській області. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого прямого етеру, адже вмикати... Зранку вмикати людей, які саме в цьому місці, уповноважених чиновників, це дуже потрібно, тому що ми знаємо, що досить багато постійно шириться дезінформації, а офіційної інформації інколи складно отримати. Тому дякую вам, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації.